те, що ми зробили, і та справа, про яку ми зараз розповімо, і те викриття, яке ми здійснили, це найбільш резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади. Ця справа є відповідно відповіддю на питання, чим новий менеджмент прокуратури і НАБУ буде займатися, які в нього пріоритети. І ось ви бачите, ми доводимо реальними справами, реальним ділом, який є наш пріоритет. Це топ-корупція, це злочинні організації в найвищих щаблях влади. Із наявних 168 суддів, які є за штатом у складі Верховного суду, сьогодні умова чи передумова, чи підстава, з якої підстави, як у нас і були раніше, у нас на засіданні пленуму, не всі місця облаштовані цією системою. Нам прийшлося перший ряд, якщо ви бачите, дооблаштовувати після другого конкурсу. Будь ласка, ставиться на обговорення питання про затвердження складу організаційного комітету у складі суддів Сухового, Хухуляк, Антонюк, Дундар, Луспенник. Будь ласка, хто за, прошу проголосувати. Суддів Верховного суду, як я вже повідомляв.